НАСА скасувала перший в історії суто жіночий вихід у відкритий космос. Запланована на 29 березня, прогулянка за межі МКС астронавток Енн Маклейн і Крістін Кох неможлива через брак відповідного скафандра. Виявилося, що на станції був лише один костюм потрібного розміру, а підготувати другий не встигли. Вихід у відкритий космос двох представниць прекрасної статі планували провести в межах місячника історії жінок. Керувати ним з Землі також мали співробітниці НАСА.